Доброго дня всім. Мені дуже приємно. Мене звати Катерина Кравчук. Чи мене чути? Добре. Дякую. Не могла вирішити, в якій мові буду говорити. Бо в програмі я мала говорити українською, але бачу, що ніхто не слухає англійської мови, тобто буду говорити по-англійськи. Дякую. Я репрезентую Ланка, це ініціатива, це по-українське сполучення. ArtsLink – це дуже співзвучає з тим, що ми робимо. В перших днях війни ми вирішили, що це все, що відбувається поміж нами, нам потреба думати про майбутнє, і вирішили, що кожного тижня будемо зустрічатися в нашій команді два рази на тиждень і думати про майбутність і про культуру і розвиток. Сьогодні моїм завданням це запрезентувати доповідь замовлення від платформи культури. Це організація Європейського Союзу. Це проєкт, який поєднує різних учасників, індивідуальних незалежних інституцій по цілому світі і поєднує їх, щоб в політичному осмисленні культура була вища. Цей рапорт був замовлений це відбувалося в мережах української Європейського Союзу. Це деякі події, які відбувалися в осені. Нам було тільки один місяць, щоб зібрати всі дані, що стосуються української культури в Україні і за кордоном. Це лише я і моя колега збирали ці дані. Нам не було, бракувало часу, але нам треба було зробити це дуже швидко, тому що ЄС від вересня отримували запитання, і їм було потрібно отримати дані, щоб підтримати справжні потреби культурних учасників і щоб робити якісь висновки на майбутнє. Тому ми збадали понад 200 інституцій. Ми хотіли бадати всі регіони України і інституції. На жаль, нема багато інформації, якщо йдеться про незалежних учасників української культури. Але така була реальність, така була база, і нам треба було на чомусь базуватися. Тому ми використали також, працювали онлайн. Місяць тому ми порівнювали ті висновки інституцій в Україні. Ми намагалися запрошувати до цього рапорту незалежних учасників української культури, а також індивідуальних кураторів. Я дуже тішуся, що деякі люди тут знаходяться, які брали участь у цьому рапорті і на тому семінарі, тому що висновки з того семінару склалися на цей рапорт, і пізніше цей рапорт допомагав іншим працівникам працювати. І
Я хотіла, щоб ви також долучилися до цієї розмови, якщо у вас така потреба. Не буду говорити багато про рапорт. Його оприлюднили в інтернеті. В програмі знаходиться посилання. Я тільки накреслю найважливіші точки цього рапорту, як нам було важко його написати і які найважливіші висновки. По-перше, які в нас були обмеження. В нас був дуже обмеження часу. Ми не могли працювати в регіонах багато з того приводу. Тобто ми працювали, зокрема, в великих містах. Деякі організації були релоковані. ЄС хотів знати, скільки тих організацій було реорієнтованих, перенесених. Але це не було можливо так дуже точно з'ясувати. Чи та інституція була реорієнтована, і ми не могли цього з'ясувати, досліджувати. Але 80% інституцій залишилися в Україні, а 20% перенеслися за кордон. Якщо йдеться про людей, ми поговорили з 300 людьми. Очевидно, якщо йдеться про масштаб цілої України, це небагато людей, але такі були можливості. Якщо йдеться про респондентів, лідери тих інституцій працювали в умовах екстреності, і їм було дуже важко навіть думати про такі проєкти, як наш. Тобто через стрес дуже важко було думати про стратегію і про майбутність. І це просто було обмеження також на рапорту. Як ми вибрали інституції? Ми спробували вибрати такі інституції, які були найважливіші в даному регіоні, щоб вони були лідерами в тих своїх секторах. Ми також намагалися утримувати регіональний баланс і також намагалися розмовляти з організаціями, які були на окупованих територіях, які були перенесені. І ми також хотіли тримати баланс між приватними і державними інституціями. Намагалися запрошувати людей, які дивилися згори на цілу ситуацію, і могли говорити не лише про свій сектор, але також про інституцію загалом, культури загалом. Надіюся, можете придивитись, що написано на екрані. Скажу, хто брав участь в цьому рапорті. Найбільша частина інституції походила з з культурної спадщини. Ми контактувалися з театрами. І це був один з найбільших секторів, який брав участь в рапорті. Була також нагода, щоб репрезентувати багато інституцій, тобто вони давали відповідь на більше ніж одне, репрезентували більше ніж один сектор. Візуальне мистецтво також було присутнє, література, дизайн і також інші види мистецтва. З наших висновків прибуткові організації не
постраждали так багато від війни. Натомість найбільше постраждали головні ланки культури. Запитали це питання, де знаходиться ваша інституція. Більшість тих інституцій знаходилася в Києві або в цій області, або в Львівської області. Ми звернулися принаймні до однієї організації з кожної області. Наступне питання, чи вашу інституцію релоковано? 21,5% сказали, що так, 78,5% сказали, що ні. Наступне питання, де активність вашої інституції змінилася після 24 лютого? І 72% сказали, що так, що активність змінилася. Вони змінили фокус своєї програми і реорієнтували активність з культурної на гуманітарну допомогу. Це показує, що організації достосувалися до ситуації, але з другого боку вони не займалися своєю головною активністю. Деякі організації перестали займатися своєю головною зовнішньою активністю і не опікувалися спадщиною, за яку відповідали. Деякі організації займувалися обробленням нової програми. Ці дані ми зібрали у вересні, тобто зараз ситуація, можливо, інша. Це було дуже важливе питання, яке ми ставили, які були ключові джерела стійкості української культури. Ми ставили це питання. Головна відповідь була адаптованість команди, а також наявні партнери і візія майбутності. Думаю, це дуже важливо, тому що ми говорили про візію майбутності в першій доповіді. Більшість людей, які говорили в цьому відео, також говорили про візію. Тобто бачення нашої майбутності, а також нашої перемоги. Люди дивляться на горизонтальній мережі, вони дуже позитивно налаштовані до майбутності. І також партнерства між організаціями в країні також становлять базу для майбутності. І які були головні виклики? Звісно, втрата фінансування – це було одним з найбільших викликів і для програм, і для такої операційної діяльності. Звісно, також загроза для життя та для здоров'я. Це також є однією з найбільших проблем для функціонування сектора. Також втрата команди, втрата аудиторії. І також ви бачите, що це дуже важливо. Майже це на п'ятому місці, також психологічний тиск, що треба ставити супротив експансії російської культури в світі. І це також було перешкодою для функціонування. Отже, організації не лише мали виживати і якимось чином
утримати при житті свої сім'ї та самих себе, але також додатковий тягар, то треба було ставити супротив і зовнішній супротив, також експансії російської культури. Я також хотіла б згадати, що деякі організації пережили кібератаки або те, що вони втратили своє майно. Ми також і те, що не було таких чітких інструкцій щодо надзвичайних ситуацій. Ми також не все змогли зробити на тих територіях, де які вже тепер стали окупованими. Чи ваша інституція вимагала підтримки? І якщо так, то чому? Відповідь була так, і дві найбільші такі справи – це перше – фінансування та партнерство, а також майданчики, де можна обговорювати стратегії майбутнє. І що було тут гарне, що одна організація сказала, що ми не маємо потреби в підтримці, але ми хочемо надавати підтримку комусь іншому. Це було дуже приємно. І ці такі головні хештеги, які були в наших звітах, і це такий головний фокус, який ми загалом побачили в цьому дослідженні, і що ми почали обговорювати з різними учасниками української культури. Це такі різні теми, які перемежовуються. Це майбутнє, розвиток талантів, довгострокове бачення, підтримка для тих, хто залишається в Україні, наративи з деколонізації, які це було в мейнстрімі всього, що говорилося, дигіталізація, особливо для культурної спадщини, а також для креативних галузей. Дуже важливими є ринки, тому що вони втратили ринок в Україні, а також справи, пов'язані з безпекою, тому що безпека тепер є дуже важливою. І також я не згадала приміщення. У нас тепер така ситуація, що великі організації, вони мають обмеження, вони не можуть провести якісь заходи, і тому що, наприклад, якісь театри, вони мають мати шелтери, бомбосховища. Дуже часто бомбосховища набагато менші, ніж загалом аудиторія театру, і отже вони змушені проводити набагато менші заходи, щоб це було в безпечному місці, а часом, коли відбувається релокація театру, то вони не можуть помістити всю команду, не говорячи вже про весь театр. Отже, ми поділили ці потреби на короткострокові, середньострокові та довгострокові. Короткострокові – це безпека, це захист, збереження спадщини і також фінансування. Є надалі дуже велика проблема з відсутністю фінансування. І просто культурні діячі, вони не можуть перемкнутися на якусь іншу сферу діяльності, щоб одержувати звідти зарплату. Також, якщо говорити про середньострокові, це розвиток навичок. Англійська мова – це одна з великих проблем. Якщо говорити про навички, також партнерство, створення спроможностей, розуміння процесів, розуміння фандрейзингу та таке інше, але також стратегії щодо відновлення, а також кризовий менеджмент, як вміння, навичка, не загалом, якщо що природно хтось має, а як розвиток цього. І також довгострокове – це бачення для розвитку, це політика та процедури на випадок надзвичайних ситуацій, а також сталий розвиток та сталість всіх установ. І декілька слів про зустріч у Варшаві. Завданням було перевірити потреби та створити якісь рекомендації. І я можу перелічити людей з цієї зали, які брали в цьому участь, і, можливо, вони також зможуть поділитися з вами результатами цього семінара. І, можливо, результати не є настільки важливими самі в собі, але важливі ті теми, які ми порушували, і вони є дуже цікавими. І можна їх продовжувати надалі обговорювати в різних групах.
Ілля Заболотний, він тут сидить, Михайло Глубокий, Ірина Чижинова, Анастасія Гришинець з Українського інституту, Анна Погрібна з мистецького арсеналу також була в повітці. Тут її немає. Це люди, які брали в цьому участь, і ще 20 людей, більше ніж 20 людей. Це відбувалося в 15 хвилинах пішки звідти. І що ми отак насправді обговорювали? Ми обговорювали те, що для нас важливо думати про українську культуру як про екосистему, як така живу систему, яка є взаємопов'язаною, що всі культурні установи на національному, регіональному, локальному рівні, державні та приватні, в Україні та за кордоном, з різних секторів, з різними видами діяльності, що всі вони мають співпрацювати як один живий організм. І головні теми, які обговорювалися, це культурна дипломатія та культурний продукт. Яким чином це пов'язано? Та що ми можемо зробити, щоб збільшити, покращити якість продукту та помітність української культури, також місцеве управління та інфраструктура, що ми можемо зробити, щоб зберегти культурну спадщину на місцях та збільшити спроможність культурних команд в регіонах. І що ми можемо зробити, що так насправді покращити інфраструктуру, спроможність різних установ. І ми говорили про те, що є такі установи, які є такими рольовими моделями, і їх треба запрошувати на такі тренінги, але це є обмежена кількість таких установ. І що важливо, щоб вони ділилися своїм досвідом, своєю роботою, і щоб вони слугували як такі хаби, щоб збільшувати, теж поширювати свої підходи та ділитися цим з іншими. Також необхідно створювати нетворкінг, мережу для таких установ, а також розвиток талантів. Ми розговорили про три виміри цього. Це скринінг талантів, розвиток талантів та збереження талантів. У нас тепер така ситуація, що відплив дуже значної кількості чудових інтелектуалістів з нашої країни, і саме тому це є великою проблемою. Яким чином ми можемо створити якісь найкращі рекомендації та найкращу практику? І ми обговорили, що може бути такою найкращою практикою. І було дуже добре зрозуміти, що є найкращі практики і в Україні, і за її межами. І ми можемо скористатися цими прикладами і посилатися на них, щоб розвивати щось в цьому дусі. І ці найкращі практики, вони, на жаль, не тут перелічені в цьому звіті, але я думаю, що всі ці люди, які брали участь в цьому семінарі, то я думаю, що вони можуть цим поділитися. Я не питала їх про це раніше, але думаю, що вони не будуть нічого мати проти. І отже, наприкінці, деякі такі фокусні сфери. У нас є дуже багато людей, які приїхали, щоб обговорити ці теми. І це загалом, і так насправді, не було достатньо уваги привернуто до цих аспектів. Ми бачили, що є люди, які зацікавлені в тому, щоб обговорювати середовище та регуляції для середовища. І ми знаємо, що це досить нудна тема. І ми чули такі фрази, що є якісь люди, які мають займатися політикою. Ми не цим не маємо займатися. Ми займаємося мистецтвом, культурою. Це не наша справа. І в цьому є проблема. Тому що якщо українські учасники культури не будуть агентами, які впливають на регуляції, то це буде робити хтось інший за нас. І саме тому дуже важливо, щоб надавати силу, спроможність всім учасникам української культури до того, щоб вони могли створювати також регуляції. Це також співпраця між всіми учасниками культурної сфери. Не є так багато майданчиків, які створюють можливість для діалогу. Я дуже рада, що така платформа, як тут, створена, але немає так насправді такої стійкої платформи, майданчика, де люди регулярно розмовляють один з одним. І це також є дуже важливим для розвитку. І наприкінці це такі міжсекторні аспекти. Ми цього також не згадували в наших звітах.
Тому що нам здається, що це має бути також, має міститися в такому окремому звіті стратегії для реінтеграції окупованих територій, збереження культурної спадщини, а також дуже глибинні дослідження конкретних секторів. І наприкінці... Я хотіла би сказати, що я дуже багато подорожую. За декілька тижнів це мій четвертий захід, і я також брала участь в такому літньому таборі в Італії, і була також в Стамбулі для тих на такому заході, який був глобальним, там були представники всіх континентів. Ми говорили про те, що культура, що мають такі розроблятися стратегії, на які впливає культура. І треба розробляти стратегії саме таким чином. І це обговорювали люди не лише з культури, але також і ця школа в Італії, вона була організована ОЕСР, наприклад. І отже, люди з Міністерства економіки, з Міністерства фінансів, вони тепер намагаються, або принаймні збираються з людьми разом, з людьми, які представляють культуру, і розмовляти про глобальний розвиток. Я думаю, що це дуже добрий знак. І Міністерство культури України також було присутнім в Стамбулі. І Луїза Мороз, яка представляла Україну, вона їй дуже сильно аплодували, і було чути, що Україна є так на передовій цього культурного розвитку. І мені здається, що у нас є дуже-дуже великий досвід та знання в цій сфері, тому що за ці 8 місяців ми так навчилися стійкості. Дуже вам дякую за увагу. І, будь ласка, якщо у вас є якісь питання, ви можете їх ставити. І у мене немає часу на питання, але під час перерви, то, будь ласка, розмовляйте з нами. Катерина, дуже вам дякуємо. Ми маємо тепер 5 хвилин.